У краєзнавчому музеї відбулось відкриття експозиції «Барбі Другого українського фронту», присвяченої пам'яті кременчужанки Галини Гугніної. На виставці представлено понад 90 ляльок у вечірніх і повсякденних сукнях, військовий одяг та нагороди часів Другої світової війни, а також унікальні фотографії та два парашути. В цій виставці переплітаються лоскутне полотно історії з моментами творчості. Страхіття війни і палке кохання. Проблематика чоловічого і жіночого, земного і небесного. Коли я вперше зустрівся з Галиною Григорівною і побачив її роботи, я звернув увагу на цю фотографію. У мене тоді таке проскочила думка, от точно як Барбі Другого українського фронту. Так, одіта дуже таке радісне обличчя, струнка, молоденька, красива жіночка. Ну так воно мене відклалось в голові, що й стало тоді назвою для цієї виставки. Галина Гугніна – учасниця Другої світової війни. Усю війну пройшла у складі 122-го винищувального авіаполку разом з чоловіком-льотчиком. Рукоділлям жінка почала займатися після перенесеного інсульту. Тоді лікарі порадили взятись за це ремесло для відновлення моторики рук. Виготовленням нарядів для кукол Галина Григорівна займалась майже до 95 років. Під цією сукнею три шари нижніх спідниць. І ще така пікантна деталь, навіть є спідня білизна. І так кожна лялька, тобто не тільки те, що зверху видно, а те, що, в принципі, ніхто, крім майстрині, не бачив, але вона все робила так, як годиться. Я говорила, Галина Григорівна, ви сфастригуйте руками оце платічки, а я машинкою вам прострочу. А вона говорить, ні, це тільки ручна робота. От. І я завжди дивувалася, що вона своїми старенькими, такими вже висохшими руками такі тонкі ювелірні робить ці стіжки, ці всі прикрасені, як цих кукол. Вона з такою любов'ю їх робила. Загалом за життя Галина Гугніна виготовила близько 240 ляльок. Більшість із них дарувала рідним, друзям та знайомим. Світла їй пам'ять. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.